Виставка картин всесвітньо відомої художниці Аркадії Оленської-Петришин триває в мистецькій галереї Острозької академії. Презентація творчості у стінах університету відбулася завдяки співпраці із національним заповідником замки Тернопіля. Хоча мисткиня більшу частину життя провела за межами України, зокрема у США, проте після її смерті все-таки вдалося повернути картини на батьківщину та передати їх до Збарського заповідника. До Острозької академії роботи потрапили завдяки представникам замків Тернопіля Ользі Станкевич та Володимиру Чайці. У вас існує інститут діаспори. Тут діаспори, значить, швидше всього, що зацікавлений в тому, щоб хтось з діаспори тут був, чи виставлений, чи приїхав. Чи... Отак я і зв'язався з пані Аллою Євгенією, вона дала добро, що їм цікаво це. І ми з нею договорилися по телефону, далі ота договореність по телефону виразилася в практичну реалізацію от того нашого, скажімо так, проєкту сьогодні у вас тут. Це є наша землячка, наша тернополянка, збаражанка. Аркадія Оленська-Петришин. І з другої сторони, ми ніби повертаємо ті забуті імена, тому що до 90-якогось там чи може до 2000-го року про нього мало хто знав. На виставці представлені картини п'яти періодів творчості художниці. Проте останні роботи Аркадії Петришині, створені після подорожі Аризоною, стали візитною карткою художниці. Кактуси яскраво вирізнили її роботи з-поміж творчості інших митців. Про особливість виставки розповідає директор мистецької галереї Анастасія Хеленюк. Роботи дуже своєрідні, тому що ми звикли до такого класичного сучасного мистецтва. Натомість ця виставка демонструє нам інші прояви розвитку мистецтва середини ХХ століття. Тому в її творчості ми бачимо і елементи експресіонізму, і елементи певного абстрактного мистецтва, і сюрреалізму. 40 картин, створених під впливом багатьох мистецьких напрямків, милуватимуть око охочих у стінах академії до кінця року. Потім виїзна виставка помандрує іншими містами України. Мар'яна Росоловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.